На прапорах чорніють болю смужки. Я не один. Вже багатьох нема. Пробачте, мамо. Не кляніть же долю. Це вибір мій стояти до кінця. Час плине, пам'ять залишається. У Закарпатській обласній бібліотеці провели годину пам'яті до Дня Героїв Небесної Сотні. Показували відео та декламували вірші, приурочені до подій на Майдані. Цей вірш мене дуже сильно пройняв. Це під час підготовки до самого заходу ми його віднайшли в антології віршів, присвячених Небесній Сотні і про Майдан. І я одразу вирішив, що це буде за мною вірш, адже він такий, він мусить звучати саме з чоловічого голосу. Адже такий декоративний, можна так сказати, і водночас надзвичайно простий. Вікторії Павлович було 9 років, коли розпочалися революційні події. Сьогодні вона взяла участь у годині пам'яті і декламувала вірш «Україна моя, ти вся в ранах» Юлії Миргородської. Я була дуже рада, що мені запропонували. Ця подія дуже важлива для нас і як для молодих людей. Звичайно, потрібно відвідувати такі заходи. Я до того не знала про цю подію стільки багато. І дуже інформуючий був цей захід. Дуже рада, що стільки багато розповідали. Я хочу, щоб молоді люди ходили на такі заходи, щоб вони більше про таке розуміли, знали, так як були маленькі і могли дуже багато не знати. День пам'яті, приурочений до Революції Гідності, декілька років поспіль проводять у Закарпатській обласній бібліотеці. Ми не могли стати осторонь цих подій, тому що Небесна Сотня – це і наш біль, і наша гордість за те, що вони віддали своє життя, за те, що ми могли сьогодні мирно ось тут стояти. І завжди переживаємо, надіємося, що це все скоро закінчиться і не буде вже ніяких таких втрат. Тому що це дуже так болісно і якби нам не хотілося, це завжди так тривожено на душі. І до сліз стає, коли переглядаємо ті відео і згадуємо ті події. Вшанувати пам'ять Небесної Сотні прийшли близько 40 людей. Ми маємо пам'ятати ті події та їх учасників, каже бібліотекар Владислава Сличко. Насправді, ті, хто бачив це і бачив наживо, чи бачив по телевізору, розуміють, що це було так не так давно. І на жаль, відлуння цього досі нас переслідує, нашу країну. Цього року на меті було привернути увагу молоді, розповідає бібліотекар. Пройшло 8 років з початку Революції Гідності. І теперішня молодь може не розуміти тодішніх подій.